дорогі брати і сестри, ми зібралися тут просити Бога розпідлити подію смерті нашого брата Ігоря, щоб відправити в останню дорогу усопшого Ігоря. Смерть наповняє його близьких і знайомих, всіх нас наповняє смутком, бо смерть – це є розстання із людиною, яка відходить від нас. Але смерть – це не закінчення життя. Дійсно, смутком наповнює наше серце смерть Ігоря, який відійшов. З перших днів він пішов воювати, захищати нашу країну, щоб ми не жили в рабстві, захищати країну, щоб ми могли жити вільно, захищати від усього того, що гнітить людськість. І під час цього перебування на фронті був 5 разів контужений. Це не осталося без сліду, що споводувало його хворобу і смерть. Але пам'ять про нього останеться в наших серцях. Навіть подивимося, в сьогоднішній день навіть небо плаче за ним. Був дуже доброю людиною. Завжди, коли приходив, він говорив: «Я молюся, я вірую в Бога, і тільки Бог мене провадить». Говорив, що дуже багато людей так молиться, іменно з молитвою йдуть до бою. Бог забрав його до кращої частки, щоб він перебував у вічності з ним. Черговий білий смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, який ж з перших днів пішов захищати нас з вами. Висловлюю найщиріші співчуття родині померлого, а всім віка здоров'я. Слава Україні! Слава Україні! Мы с ним познакомились на моих экскурсиях, которые я проводил. Это человек, который не просто ему нужна была экскурсия, а человек, который хотел сам в ней поучаствовать. Поэтому всегда было с ним приятно не просто как выйти в лес. Мы часто собирались и у них дома, и просто в парке. И человек, который хотел жить, и, знаете, он не то, что не торопился жить, а он жил просто жизнью. Он был хороший друг,
хороший товарищ, мы работаем в одном месте, просто в разных бригадах, поэтому, когда я еще в пятницу с ним разговаривал, мы договорились о встрече на следующей, на этой неделе, и вот встреча произошла не очень хорошая. Працювали ми на залізниці, вагове господарство Одеської залізниці. Він був слюсар КВП, а зразу перших днів був добровольцем, пішов на війну, хворів, скільки раз був контужений, поранений. Це, мабуть, і сказалось. Людина був порядна, добра, відзивчива. Буде його дуже не хватати. Дуже прикро, що так сталося. Все воля Божа.